прийшло до суду з обвинувальним актом відносно дій Духалевчука, Мосієнка, Петриченка, Холода, Антонюка, Бєрнєва, Білинського, Бондарука, Головія, Дині, Косминя, Лавренюка, Лівака, Новомука, Конопріяки, Самця, Січкуна, Сої, Шемчика, Шпилюка та Шиця у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частини 2 статті 28, частини 2 статті 409 Кримінального кодексу України. Надають інформацію щодо втраченої автомобільної техніки даної військової частини за вказаних обставин, їхнє цільове призначення та вартість. Дріт колючий і підривна машинка КПМ-3. Кому це виділяли? Наряд номер 343/3451, дійсний по 30 травня 2014 року, виділявся ще дріт колючий, малокомітна перешкода МЗП, саперний провід СПП-2, підривна машинка КПМ-3 і мішки поліпропиленові. Як ви обладнювали собі інженерні споруди? Яким чином? Котілки, каски, горки. Судовий розгляд затриває 2,5 роки, 14 року. Звичайно, кожен приїзд – це нервовий стрес. Не так приїзд, як від'їзд із дому. Від того, що проти нас порушили кримінальне провадження, ми ніде не можемо дітися, потрібно це вже якось логічно закінчити. Так дуже неприємно, то, що це вже перебуває досить тривалий час. Сьогодні закінчили фактично досліджувати письмові докази, які представила прокуратура. По факту вже ми їх досліджуємо добрий рік, і фактично, як на мене, прокуратура не представила письмових доказів, які могли б підтвердити вину наших бійців. Є багато суперечностей. Є багато питань до розбіжностей, які містяться в цих документах. Дали такі відповіді по одному з обвинувачених Мусієнку, який, як виявляється, ну, він взагалі не є офіцером 51-ї бригади, він є з Білоцерківської бригади, але з'ясувалося, що даних про те, що є такий взагалі боєць, в прокуратури немає. Тим не менше, йому пред'явлено обвинувачення, що він вчиняв якийсь злочин. Все залежить від того, від явки свідків, яку буде забезпечувати та сама прокуратура. З огляду на те, на ті справи, які вже в нас відбувалися, де було 5-6 свідків, і ми слухаємо рік вже справу, то я думаю, що це буде тривати дуже довго.